Пані та панове, шановні журналісти, візит пана канцлера в Київ вирішальний в цей день, дуже важливий для нас. І я знаю, що пане канцлере не тільки буде в Києві, для нас дуже важливо, що він глибоко розуміє нашу ситуацію, глибоко розуміє наслідки всієї війни, восьмирічної війни Російської Федерації проти нас, і особливо знає наслідки після повномасштабного вторгнення. Я знаю, що пан канцлер вирішив поїхати в Бучу. Дуже вам дякую зі своєю командою. Проговорили декілька важливих питань. Вдячний, в принципі, я дуже коротко. Проговорили важливі питання щодо наших двосторонніх відносин, щодо підтримки України, повністю підтримки України в майбутньому, в членстві Європейського Союзу, в одній родині Європейського Союзу. Також обговорили потужну санкційну політику проти Російської Федерації і нарощення цієї політики. Чесно, я хочу подякувати не тільки за гуманітарну допомогу Австрії і особисто керівництву держави, також хочу подякувати за ту техніку, яка нам допоможе і для роботи сьогодні після вторгнення Російської Федерації, і для роботи наших працівників ДСНС тощо, і пожежні машини. Дійсно велика допомога. Я вдячен за цей візит, вдячен за підтримку. І це прекрасний сигнал, те, що лідери європейських держав, нехай не всі поки що, але тим не менш лідери європейських держав починають приїжджати в Україну, підтримуючи нас не тільки на словах. І самі бачать, що тут відбувається, і самі бачать, які наслідки після вторгнення Росії нанесли російські військові. Це для нас дуже важливо. Ще раз вам вдячен за цей приїзд. Шановний пане президенте, шановні пані і панове, спочатку хочу подякувати за можливість, що ми можемо зустрітися з вами в ці такі жахливі часи. Австрія дуже добре розуміє, що український народ переживає одне із найбільших своїх випробувань, і що війна була запроваджена Росією абсолютно неможливо. Австрія була і є нейтральною країною, є частиною Європейського Союзу. Ми в військовому плані ми нейтральні, але ми ніколи не можемо погодитися з тим, що відбуваються злочини, і що необхідно, що треба допомагати тим, де відбувається несправедливість. Це означає, що Австрія повністю підтримує санкції Європейського Союзу, запроваджує їх у себе, і Австрія також підтримує своїми можливостями Україну в тому, де з точки зору України найбільш потрібно. Ми будемо санкції в рамках Європейського Союзу ще посилювати, поки війна не припиниться. І зараз прийнято ще один пакет санкцій, і це буде не останній. І з метою, щоб війна була припинена, зупинена. І ще більше Австрія докладає зусиль для того, щоб були створені гуманітарні коридори для, наприклад, евакуації людей із Маріуполя, щоб допомагати людям, щоб ці коридори були надійними, а не були тільки доступні час від часу. Я хочу подякувати також і за відверту, чесну розмову з вами, пане президенте. Є велика солідарність в Австрії з тими людьми, яких війна вигнала з України. Є дуже багато готовності допомогти. І це і веде якраз до тіснішого об'єднання австрійського суспільства, що люди хочуть допомагати і допомагають там, де можуть. Я хочу обіцяти, що це і не буде припинено. І якщо ми сьогодні побачимо в Бучу, Буча – це місце, де відбулося страшні злочини.
І необхідно, щоб члени ООН дослідили ці злочини, щоб почала міжнародна юстиція працювати над цим, щоб також і кримінальна юстиція міжнародна поступово боролася із цими злочинами. І це обов'язок нинішнього часу. Мене звати Крістіан Вєжець, я кореспондент від австрійського телебачення в Україні. Я маю два питання. Перше питання, який сенс зараз має переговори з російським агресором, коли свідомо, що після тих кілька днів ми мусимо рахунувати на нове нападіння, на нову агресію на сході України. І інше питання, звичайно, ви знаєте, що Австрія – це нейтральна країна, ми не можемо доставити зброї, але скільки важлива є та візита від пана канцлера в Києві зараз? По-перше, хочу сказати, що візит пана канцлера дуже важливий, тому що це говорить про підтримку. Його візит в Україну, не кудись, саме тут, сьогодні війна. Я не бачу дуже багато лідерів світу, які приїжджають і нас підтримують. Тому я вважаю, що це важливо, і я вдячний. Також я вважаю, що і люди в Австрії, які виходили на площі, вони не виходили зі зброєю в руках. Вони не могли собі дозволити. Але, тим не менш, вони виходили і підтримували наших людей. І це також важливо. Найважливіше, так, зброя. Але коли хтось не може допомогти зброєю, він повинен демонструвати допомогу будь-якими іншими кроками. Ми бачимо цю демонстрацію з боку Австрії. Я вдячен за це і народу, і канцлеру. Також ви знаєте, що об'єднане рішення всіх країн Європейського Союзу щодо нашого майбутнього членства. Тут ми бачимо підтримку, а також ми розуміємо, що санкційна політика, незважаючи на те, що всередині кожна держава може втрачати гроші від закриття того чи іншого напрямку бізнесу з Російською Федерацією, але тим не менш, є держави, які йдуть на ці кроки, вони дуже важливі, закривають такі бізнеси. Тут я бачу з боку Австрії і з боку пана канцлера підтримку. Нам це точно допоможе, тому що кожна зароблена копійка, долари чи євро Російської Федерації, вони йдуть все одно на зброю, а після цього йдуть на вбиття наших українців, мирних українців. Тому я вдячен за таку підтримку. Що стосується першої частини вашого запитання. Україна завжди говорила, що вона готова до перемовин і буде шукати будь-які шляхи для того, щоб закінчити війну. Паралельно, на жаль, ми бачимо підготовку до важливого, хтось каже, вирішального бою на сході нашої держави. Я не знаю, мені складно сказати, я не хочу брати на себе відповідальність щодо прогнозів. Я можу брати на себе відповідальність щодо захисту нашої держави і до боротьби, яку ми постійно демонструємо. Тому хочу вам сказати, так, паралельно на сході йде накопичування, і не тільки на сході, і на півдні, йде накопичування військ. Велика кількість військ, техніки, озброєних людей, які збираються окупувати ще одну частину наших територій. Це буде складна баталія. Ми віримо в нашу боротьбу, віримо в нашу перемогу. Тому ми готові і боротися, і паралельно шукати ті чи інші шляхи в дипломатії, які можуть зупинити цю війну. Поки що. Ще раз скажу вам відверто, і ми про це говорили сьогодні з канцлером, Поки що ми говоримо і про паралельний діалог. Вітаю. В мене питання спочатку до пана канцлера. Скажіть, будь ласка, Австрія зараз не підтримує газове ембарго Росії. І в мене питання таке, скільки ще Буч, Маріуполі та вокзалів Краматорська потрібно вашій країні, щоб зрозуміти, що Путін – це терорист, і купляти у цієї країни енергоресурси – це означає фінансувати тероризм. І питання до пана президента Володимира Олександровича. Керівник української розвідки вчора в інтерв'ю CNN сказав про те, що Росія зараз накопчує сили для того, щоб атакувати Харків.
В той же час голова Харківської обласної адміністрації сказав в інтерв'ю нам, що навіть спроба не те, щоб взяти, а хоча б окупувати Харків, може коштувати Путіну планів по Донбасу. Все ж таки, за вашу оперативну інформацію, до чого зараз готуватися? Тобто Росія нам буде спробувати атакувати і Харків, і Донбас, або спочатку Донбас, а потім Харків і там, можливо, Київ. По-перше, ви не сказали, керівник якої розвідки, говорив CNN. Ні, у нас є зовнішня ГУРа, Кирило Буданов, ГУРу, да? Ну, у мене, в принципі, 100% довіра до того, що говорить пан Буданов. Він говорить не часто, а він говорить завжди дуже аргументовано. Тому я повністю довіряю українській розвідці і декілька разів на практиці бачив, як це працює, те, що вони говорять, і потім, як це працює в реальності. Так було і в Афганістані, так було і на початку нашої цієї війни, я маю на увазі в фазі повномасштабного вторгнення. Тому я довіряю повністю Буданову, впевнений, що він сказав. Так воно і є. Якщо чесно, ми розуміємо, що питання в Харкові, питання в Півдні, питання в Запорізькій області, питання в Херсонській області, ми розуміємо і Схід. Ми всюди бачимо це накопичування. Як буде йти процес, що раніше, від багатьох речей залежить. Стоїть Маріуполь, скільки вистоїть Маріуполь? Там наші військові потужні, міцні. Одні з найміцніших, і ви це прекрасно знаєте. Для них це велике випробування і для нашої держави. Вони навколо них сьогодні 10 тисяч російських військових. Якщо ми втримаємо Маріуполь, ці 10 тисяч, значить, вони там будуть знаходитись, вони не підуть на схід. Тощо. Багато речей, так просто відповісти на ваше питання складно. Залежить від того, наскільки ми будемо міцними. Залежить від того, наскільки швидкими будуть наші партнери з постачанням зброї. Залежить від того, наскільки лідер чи керівник Російської Федерації готовий йти далі. Від багатьох речей. Найголовніше, все буде залежати від, перш за все, наших Збройних сил. Тому найголовніше, щоб ми були готові у будь-якому з цих напрямків. Спочатку треба сказати, нагадати про те, що гинуть українці і що ці санкції недостатні. Ми поки що обговорили і прийняли новий пакет санкцій, які ці санкції повинні бути потужніші і точніші, і російські збройові заводи не одержуватимуть електронних деталей і не будуть без цих деталей не зможуть летіти дрони, не зможуть використовуватися зброя. І ми думаємо, що ці санкції розвинуть свою дію. Крім того, ми також намагаємося розширити санкції, і вони повинні якраз діяти проти тих, хто винен, а і проти того, хто веде цю війну. І ми будемо йти далі цим шляхом і в Європейському Союзі, всі єдині, і ми будемо ці санкції були найпотужнішими, які відомі будь-коли Європейському Союзу. Ми розуміємо, що вони недостатні, бо люди гинуть. Але треба ці санкції запроваджувати таким числом, щоб вони були спрямовані проти тих, хто викликає ці санкції. І всі партнери в Європейському Союзі хочуть припинити цю війну. I wanted to ask about Raiffeisen Bank. There have been some reports recently that Raiffeisen Bank has been used by Russian business structures, oligarchs, to evade sanctions. Are you at all concerned about those reports, and is there anything you can do? Raiffeisen Bank is historically a supporter of your political party, so I wonder if you're at all concerned about those reports and how that looks for Austria. We'll leave it there. Банк Raiffeisen має філіали не тільки в Росії, але тут і в Україні. Raiffeisen підтримав наші санкції відразу.
Але ми знали з самого початку, що з того часу, як Російська Федерація анексувала Крим, що не можна робити інвестиції в Росії, тому що це ризикові інвестиції, і з боку австрійського уряду немає ніякої підтримки для банку Райфайзен, хоча він є дуже великим інвестором в Україні також. І саме сам Райфайзен банк буде старатися докладати зусиль для того, щоб витримувалися санкції. І в Австрії це, до речі, якісь спроби обійти ці санкції, вони будуть каратися, і ми мусимо і виступати з сильними, потужними санкціями проти Росії, і щоб не тільки австрійський Райфайзен банк, але й інші фірми і банки втрачають великі інвестиції. Але ті втрати, які має австрійська економіка від санкцій, вони обчислюються мільярдами євро, але вони не порівнювані з тими болями, з тим горем, яке терпить український народ.